П'ятеро українських військових були поранені за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Як повідомили в міністерстві оборони України, найбільш активні бойові дії тривали на Маріупольському напрямку. Терористи масово використовують міномети та гармати. Зокрема, на ділянці фронту Гнутове Широкіне по позиціям збройних сил випустили понад 70 снарядів з важкого озброєння. Найпотужніший мінометний обстріл бойовиків відбувся у Красногорівці. На Луганщині бойові дії велися в Лопаскіному, Кримському та Попаснянському районі. Під попасною окупанти двічі застосовували міномети на Донецькому напрямку. Зафіксовано вісім обстрілів, зокрема, два. З важкого озброєння. Донецький напрямок. Тут противник також веде вогонь буквально по всьому фронту. Зокрема, в Луганському ворог застосував БМП в Зайцевому та Авдіївці. Міномети на інших рубежах, зокрема під Горлівкою та в Опитному, противник також порушив режим тиші. Основні бойові дії, як і раніше, ведуться в Авдіївській промзоні. Вісім тисяч порушень режиму тиші зафіксували на цьому тижні спостерігачі місії ОБСЄ на Донбасі. У середньому це понад тисяча обстрілів за день. Про це в ефірі громадського телебачення України повідомив перший заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, найбільше стріляли в так званому трикутнику Донецький аеропорт Ясунувата Авдіївка, а також в західній частині Луганської області між Попасною, Первомайськом і Золотим. Україна розраховує на підтримку діаспори у питанні резолюції Ради безпеки ООН щодо засудження порушень прав людини Росією в окупованому Криму. Про це заявила перший віцеспікер Верховної Ради Ірина Геращенко напередодні під час зустрічі з президентом світового конгресу українців Євгеном Чолієм, вона закликала звернутися до всіх урядів країн, де є українська діаспора, з проханням підтримати резолюцію Радбезу ООН. а також вимоги України до Євросоюзу щодо безвізового режиму та повної ратифікації угоди про асоціацію. Нагадаємо, 15 листопада в Нью-Йорку відбудеться голосування нової резолюції ООН – Щодо порушень прав людини в Криму у документі, який підготувала Україна, з'являться поняття анексія та окупація, яких не було в попередній резолюції. Численна українська діаспора здатна істотно вплинути на результат президентських виборів в Сполучених Штатах Америки 8 листопада. Так вважає посол України в США Валерій Чалий. За його словами, кількість громадян українського походження понад півтора мільйони, і вони мають важливий вплив для кандидатів, оскільки боротьба відбувається в тих штатах, де проживають багато українців, і не очікується однозначної перемоги одного чи іншого політика. За словами чалого, мова йде про Огайо та Пенсіль. Ванію і Флориду, крім того, українська громада зосереджена на західному узбережжі. Серйозна боротьба буде в штатах Нью-Джерсі та Нью-Йорку, де представлено багато вихідців зі східної Європи. Адвокат незаконно затриманого в Росії українського журналіста Романа Сущенка Марк Фейгін в Москві провів одиночний пікет біля будівлі ФСБ. З плакатом у руках він вимагав звільнити свого підзахисного на сторінці у Фейсбуці. Фейгін написав, що до нього підходили та розмовляли поліцейські оперативники ФСБ, але не затримували. Нагадаємо, 30 вересня в Москві журналіста Укрінформу Романа Сущенка затримали за підозрою у шпигунстві. Його назвали співробітником головного управління розвідки Міноборони України. Українська сторона, як і сам затриманий, заперечують ці звинувачення. СБУ заборонила в'їзд в Україну 140 російським діячам культури. Півсотні з них не з грудня минулого року. Як повідомили в службі безпеки, діяльність або публічні заяви цих осіб суперечили інтересам безпеки української держави. При цьому імена російських артистів, яким заборонили в'їзд в Україну, не вказуються. В Україні створять Офіс уповноваженого президента з надання допомоги в реабілітації українським військовим пораненим у зоні АТО ініціатори ідеї армійці, які брали участь у щорічному марафоні морських піхотинців США у Вашингтоні. Її підтримав Петро Порошенко. Глава держави запропонував очолити у майбутньому цю структуру санітарному інструктору медичної роти Вадиму Сведеренку, який отримав поранення та через обмороження втратив кінцівки. Президент наголосив, держава також робить все, щоб забезпечити соціальну реабілітацію кожного військового, адже у кожного власний подвиг. Ви демонструєте і показуєте, що переможне українське військо на сьогоднішній день доводить справжню міць, що воно є однією з найсильніших армій на континенті, так точно. І сьогодні ми здатні дати відсіч будь-якому агресору, особливо тому, що на сході.